18-річний Санкар Максим Панчук повернувся із юнацьких олімпійських ігор. Змагання відбувалися у Південній Кореї з 19 січня по 1 лютого. Максим спускався на парних санях із львів'янином Андрієм Муцом. За першість в цій дисципліні змагалися 11 команд з різних країн світу, розповідає спортсмен. У виступі в нас на змаганнях було в нашій гонці особисті це 2 заїзди і в командній гонці 1 заїзд. Особисті гонці ми з Андрієм приїхали сьомі, зайняли 7 місце, а в командній гонці ми зайняли 5 місце. Максим розповідає, зараз в Україні немає жодної санної траси, де спортсмени могли б відпрацьовувати спуски. Санну трасу в Кременці закрили після нещасного випадку, який стався у травні минулого року. Дев'ятикласниця Діана Новосад смертельно травмувалася через те, що під час її спуску від дерев'яної траси відламалася дошка. Максим каже, те, що в Україні нема жодної санної траси в хорошому стані, вплинуло на їхні результати під час Олімпіади. Я думаю, так було би краще себе показати, але також нам, навіть коли санна траса ця працювала, вона мало того, що в аварійному типу стані, там швидкості взагалі немає, типу 70 кілометрів – це вже максимум, це з найвищої точки. Зараз Максим готується до дорослих олімпійських ігор. Їх проведуть у 2026 році в Італії. Щоб підтримувати фізичну форму, ходить у спортзал. Я буду робити тягу в наклоні, це на найширші м'язи спини, для покращення мого старту, а якраз для виходу з ручок. Під час тренувань підтримує зв'язок із своєю тренеркою Світланою Кравчук. Навантаження великого не роби, відсотків 60% максимум, і сьогодні попрацюють над спиною. На санах Максим тренується, коли їздить на змагання за кордон. Перед самим виступом, каже, є можливість декілька тижнів проводити тренувальні заїзди. У Тернополі спортсмен лише відпрацьовує старти. Мої практики прямо з заїзду в нас в Україні немає можливості відчути. Старт ми можемо, типу, на льодовій арені просто сідати в санку і шипувати. Максим Сказків, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.